фрукти із барського столу. Чому на Закарпатті пенсія нижча за середню по Україні? Ексклюзивний подарунок. Першикам.ua вже вдруге розіграв пасхальний подарунковий кошик до Великодня. Символи свята, монастирська Пасха та особливі технології створення писанок. На календарі п'ятниця, 26 квітня, за ефірним планом випуск новин «Час пік». Вітаю вас. Еммануель Макрон запропонував скоротити шенгенську зону. Президент Франції запропонував Європі переглянути міграційну політику і скоротити шенгенську зону. За його словами, таке рішення необхідне, оскільки шенгенська і дублінська угоди більше не працюють. Макрон запропонував виключити з шенгенської зони країни, які проявляють недостатню солідарність у міграційній сфері, і додав, що країна потрібно мати межі, аби залишатися відкритими. 26 квітня – день 33-ї річниці трагедії на Чорнобильській АЕС. Це найбільша за всю історію ядерної енергетики аварія, як за економічним збитком, так і за кількістю загиблих і потерпілих від її наслідків. Серед тисяч постраждалих і загиблих – близько 2000 закарпатців. На сьогодні на обліку перебувають 3634 закарпатці, які мають статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Вкотре подію згадали та відзначили квітами та хвилиною мовчання і в Ужгороді біля пам'ятника закарпатцям-ліквідаторам. Нещодавно мережу облетіла шокуюча новина про 13-річну Мукачівку, яка начебто вживала важкі наркотики, і як результат опинилася в лікарні з алкогольним та наркотичним отруєнням, де, зокрема, йшлося про речовину кокаїн. Звідки у дитини наркотики та чи справді дівчинка їх вживала? А також чому закарпатські ЗМІ поспішили навішати ярлики? У ситуації намагався розібратися Віталій Керестан. Звідки у мукачівських дітей кокаїн? Нещодавно мережу облетіла шокуюча новина про 13-річну Мукачівку, яка начебто поступила до реанімації Закарпатської обласної дитячої лікарні з алкогольним та наркотичним отруєнням. Таку інформацію оприлюднила у своєму Фейсбук служба у справах дітей Мукачівського міськвиконкому. Чергове підтвердження обігу наркотиків в дитячому середовищі. До служби у справах дітей виконавчого комітету Мукачівської міської ради надійшло повідомлення про 13-річну дитину, яка у важкому стані працівниками поліції була доставлена до обласної дитячої лікарні у місті Мукачево. В крові дівчинки, якій діагностовано алкогольне отруєння важкого ступеню, виявлено наркотичну речовину – кокаїн. ЗМІ розхапали інформацію, наче гарячий пиріжок від першоджерела. Втім, самі лікарі відділення, у яке поступила дитина, не дають остаточної відповіді щодо того, чим таки отруїлася неповнолітня Мукачівка. 13 квітня поступила дитина після обіду, доставила швидка допомога в такому напівсвідомому стані з проявами запаху алкоголю. Складно сказати за предмет наркотичний. Чому? Тому що тести, котрі у нас є, вони неможливо сказати, що 100%. Так? Тому що деколи ми бачимо, що і у тих, котрі ніякі наркотики не приймали, вони дають і хибні результати. Тому говорити, стверджувати, що це іменно отруєння наркотичними препаратами, важко. Запис коментаря лікаря здійснювався 26 квітня. Втім, публікація служби у справах дітей датована 18 квітня, де дитині чітко поставили діагноз. Спроби уточнити джерело діагнозу у самій службі не закінчилися успіхом. У Мукачівському відділі поліції також не беруться давати остаточну відповідь у цій справі. Адже ситуація, що склалася, потребує низки необхідних процедур. Щодо факту вживання неповнолітньою дитиною наркотичного засобу, виник сумнів, через що призначено ряд експертиз, за результатами яких буде прийнято законне рішення у справі. Тож, передчасні висновки таки мають місце. Однак слідство триває, і поки ситуація про дітей і кокаїн у Мукачеві перебільшена. Повідомлення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені за повідомленням у засобах масової інформації. Зараз триває досудове розслідування в даному кримінальному провадженні, яке здійснюють слідчі Мукачівського відділу поліції. Місцева прокуратура здійснює процесуальний контроль за ходом слідства.
Поліція Закарпаття розслідує вбивство мешканця Ужгорода. 25 квітня до поліції надійшло повідомлення про те, що в Ужгороді в будинку по вулиці Сечені особа отримала ножове поранення. На місці події слідчі встановили, що під час сварки 31-річна мешканка обласного центру нанесла ножове поранення своєму 45-річному чоловіку в область живота. Внаслідок цього він помер. З місця події вилучено речові докази, підозрювану затримано. Небезпечні забави. За життя 14-річного хлопця з Перечинщини борються лікарі. Він потрапив у лікарню з опиками тіла першого та другого ступеня. 25 квітня мешканець села Добриничі Перечинського району 2005 року народження з опіками підборіддя та передньої ділянки шиї потрапив у важкому стані до лікарні. Опіки були отримані під час гри – розпалювання багаття на відкритій території. За висновками аналізів першого кварталу 2019 року від Національної ради економічного розвитку, на Закарпатті пенсія нижча навіть за середню по Україні. Прогноз невтішний, але правдивий. Незважаючи навіть на березневий перерахунок та індексацію, краяни продовжують розводити руками, мовляв, що за ці гроші ні жити, ні бодай вижити неможливо. З 1 березня для понад 10 мільйонів пенсіонерів провели автоматичну індексацію пенсій. В середньому підвищення склало 255 гривень. На Закарпатті свою надбавку отримали 242 тисячі пенсіонерів. Однак краяни скаржаться, мовляв, що це більше схоже на крихти із барського столу. Та що той перерахунок, капля в морі? Одним кинули, а другому одним 10 гривень, 20, другим тисячу. І тільки роздор. Тисячу. Купив газу 8,5 тисяч гривень, ну як заплатити? Як один пенсіонер може прожити на цю пенсію? То ми молодіші, як кажуть, десь можемо заробити ту копійку, а пенсіонер, бабка з дідиком двоє проживають, та їм як треба заплатити той газ, світло, лікування. Мій чоловік отримує пенсію. Ну це недостатньо навіть і десь робити. На роботу не приймають, тому що вже вік до 40, там і ще. Тому що щось треба міняти, звісно, щоб нормальний був, як кажуть, прожиток, та, щоб мож прожити і ще дітям, внукам допомогти чимось. Ні, недостатньо. Якщо взяти сьогоднішні ціни, то абсолютно недостатньо. То є диспропорція. Тому треба подумати уряду про це, що з такими пенсіями вижити фактично неможливо. За висновками аналізів першого кварталу 2019 року від Національної ради економічного розвитку, на Закарпатті пенсія нижча навіть за середню по Україні. У нас велика кількість пенсіонерів – це сільське населення, яке колись працювало в колгоспах, радгоспах. І, відповідно, в них були невеликі заробітні плати, які вплинули на коефіцієнт заробітку для розрахунку пенсії. Відповідно, пенсія, середній розмір пенсії є нижчі, ніж по Україні. Середня 2288 гривень 64 копійки. Закарпаття входить у трійку регіонів з найнижчими пенсійними виплатами. Також зростання пенсії в краї відбувалося на рівні 7%. Тільки в 7 областях пенсія перевищує середню по Україні у 2899 гривень. А саме у Києві, на Донеччині, Луганщині, Дніпропетровщині, Запоріжжі, Харківщині і Київщині. У всіх інших областях вона нижча за середню. Готовий йти у будь-яку коаліцію, тільки поб'єднати країну, досягти миру і нового економічного курсу. Про таке зазначив лідер політичної партії опозиційної платформи «За життя» Вадим Рабінович. Він зазначив, що українські політики зобов'язані навчитися домовлятися заради порятунку країни. А опозиційна платформа «За життя» готова співпрацювати з усіма, хто готовий працювати на відродження економіки і поліпшення життя українців. Якщо ми зуміємо об'єднатися всі, вот кто есть на этом фланге, а этим флангом я называю Юго-Восток, там центр Украины, это будет большая-большая политическая сила, примерно в 35%. Это достаточно для того, чтобы в стране, по крайней мере, не было больше вакханалии вот этого тупоумия, которое было сейчас. У меня очень много вылетов всяких. Знаете, люди, украинцы как грузины, знаете, они очень экспансивные. Да? Все во время предвыборной кампании очень много гадостей наговорили друг на друга. Это надо обойти. Я всегда говорил, ребята, вот поверьте мне, они меня сейчас тоже все слушают, и наши, и те. Я всем и тем говорил, вспомните, что потом надо сесть за стол. Да?
И поэтому я сделаю все, что в моих силах, для того, чтобы объединить вот эти две как бы позиции. Понимаю все, что можно сказать, но поверьте мне, не просто все, что сила, а отойду куда угодно, лишь бы это объединить, и тогда мы победим вообще. Крім того, парламентар упевнений, що у партії є усі шанси перемогти на осінніх парламентських виборах і самостійно сформувати уряд. Поствиборчий синдром. Як відреагували на нового президента Закарпаття та чого очікують після такого вибору у найближчий час? Рубрика «Vox Populi» – «Голос народу» або «Те, про що не мовчать». Коли більш-менш у політиці, от, ці і потім стають президентами, то вони прислухаються, може, до окружаючої середи, до того, ну, парламента, до всього, і підтримують десь от так, ну, вже ту думку, яку там підказують даже. А тут може бачить зі сторони проста людина більше, що треба би змінити і зробити. У мене друзі, ну, всі такі, як він. Когда он выступает там свое дело 95-й, ну, человек на своем месте, то кто там может? Ну, когда он начал говорить не просто от себя, ну, такие, у меня дорогие друзья такие же самые. Но они в президенты не лезут. Они работают слесарями, работают простыми. Это не серьезно. Та це якийсь непонятний розвод. Два роки точно нічого. Доки не поміняється все, що було, вичистять дотить. Хуже і хуже. Час покаже. Не знаємо, надіємося, що буде на краще. Надіємося. Надіємося і думаємо, що щось буде. Угу. Що, чого не було за 5 років, то щось буде і нове. Навірно. Далі пропонуємо щотижневу підбірку цікавої інформації, курйозів та знакових подій зі світу IT і технологій. У Майамі завершується будівництво першого скайпорту для літаючих таксі і пасажирських коптерів. Він розташований на даху нового хмарочоса. Житловий комплекс, будівництво якого наближається до завершення, у центрі Майамі має у генеральному плані скайпорт, призначений спеціально для повітряних транспортних засобів з вертикальним зльотом і посадкою. Генеральний директор і архітектор Даніель Коці говорить, що натхнення для його ідеї прийшло із мультфільму. Інстамавпа. Мавпа погортала Інстаграм і стала зіркою мережі. Користувачі мережі назвали відео пророчим. На кадрах видно, як мавпа гортає публікації у соціальній мережі, переходячи на окремі пости і переглядаючи відео. Тварина дуже легко справляється із сенсором і уважно переглядає ролики. Чорне золото розбрато. У кінці минулого року Вашингтон припинив дію дозволу на імпорт іранської нафти. Рішення викликало різке невдоволення у Туреччині. Глава зовнішньополітичного відомства Мевлют Чавушоглу назвав цей крок необґрунтованим з політичної точки зору та суперечить міжнародним законам. В іранському МЗС заявили, що стосовно Вашингтона будуть приймати певні заходи. Неймовірний порятунок. Робітники бурової платформи врятували собаку, якого вони помітили у воді за 220 кілометрів від узбережжя Таїланду. Працівники вирішили обв'язати собаку мотузкою і підтягнути його наверх. Робітники викупали і нагодували собаку. Після цього пес задрімав. Незрозуміло, яким чином собака виявився у морі так далеко від берега. Робітники бурової платформи назвали собаку Бунрод, що у перекладі із тайської означає «той, що вижив». Війна у кіберпросторі. Міністерство оборони Данії готується до бойових дій в інтернет-площині. Україні планують рекрутувати по 30 кіберсолдатів у рік. Перспективних кандидатур шукали на ігровій виставці у Копенгагені. У міністерстві вважають, геймери краще зосереджуються на завданні та швидко вчаться. Майбутні солдати захищатимуть мережу міністерства від хакерських атак. Ексклюзивний великодній кошик. Першикам.ua вже вдруге вручив подарунки переможцям пасхального розіграшу. Перший ексклюзивний кошик отримала молода мама з Виноградівщини. Цього разу фортуна усміхнулася Аделіні Ковтон з Ужгорода. Вручати подарунок вирушили наші журналісти, тож далі більше.
До Великодня лічені дні, а закарпатські господині вкотре отримують ексклюзивні подарунки. Сайт перше.com.ua вдруге розіграв традиційний пасхальний кошик. Перший продуктовий презент отримала молода мама з Виноградівщини. Цього разу фортуна посміхнулась Аделіні Ковтан з Ужгорода, для якої перемога у конкурсі стала справжньою несподіванкою. Ви наша переможниця. Дякую. Я навіть не сподівалася, що я виграю. Ну, коли прочитала вечором повідомлення, дуже радісно було, настільки приємно. Для участі у конкурсі потрібно було підписатися на сторінку перше.com.ua, відмітити у коментарях друга або подругу та вказати, за яким обрядом святкуєте Великдень. Організатори розіграшу обирали для переможців ексклюзивні кошики ручної роботи, а також пасхальні наїдки, які обов'язково стануть в нагоді до прийдешнього свята. Зазначу, що збирали кошик як для себе, це і, звичайно, традиційний шовдер, це і пікниця, це і яйця, це і пасхальний зайчик шоколадний, тому що є дитинка, це і сир, і, звичайно, гарне вино. Ну і не обійшлося, оскільки в нас на Закарпатті столиця лозоплетіння Іза, без кошика ручної роботи, який був зроблений в Ізі. Такому ексклюзивному кошику переможниця щиро радіє, адже великодні корзинки до свят коштують чимало, і запевняє, відтепер буде брати участь у кожному конкурсі від першого.com.ua. Хто зна, може фортуна знову посміхнеться. Дуже гарно дякую за подарунок першому.com.ua. Я дуже щаслива і бажаю другим учасникам у майбутньому виігрувати такі гарні подаруночки. І всім гарної, смачної Пасхи. Об'ємна Мона Лізи та глиняне мистецтво. Пасхальні свята у розпалі, а тому майстрині хоч і ж готуються до свят. У християнстві розмальоване яйце символізувало оберіг від злих сил. У наші ж часи писанкарство набуло декоративного значення, а майстрині освоїли найрізноманітніші техніки виконання. Хтось видряпує президентів на яєчній скорлупі, а хтось воском створює мініатюрні візерунки. Із закарпатськими майстринями знайомилася і моя колега, тож далі більше. Писанка – невід'ємний атрибут пасхальних свят. У християнстві розмальовані яйця вважали оберегом від нечистих сил. Повір'я зникли. Утім, традиція готувати пасхальні атрибути зберегалась і до наших часів. Один із особливих видів сакрального мистецтва – дряпанка. Пані Тетяна у цій техніці працює більше 20 років. Сирі яйця жінка відварює у лушпинні цибулі добронатного кольору. Олівцем робить попередній малюнок, а згодом гострим інструментом вишкрябує візерунки. Методом пізнання власного, штрих за штрихом, властивості, як зварити яйце, скільки треба, що треба, яке, як його підбирати, як зберігати. Ну, років 7-8 пішло на це. У колекції майстрині – від образів святих до портретів президентів. Важливо обрати яйце гладкої форми, а наносячи малюнок – враховувати пропорції. Внутрішній вміст дряпанки всихається за кілька років. Чим більше воно стоїть, тим краще я можу зняти з нього фарбу. У своїй роботі майстриня використовує дві речі – загострене лезо та звичайне куряче яйце, відварене у цибулі. Кілька днів роботи – і ось такого яйця виходить справжній витвір мистецтва. Талант у поєднанні з ювелірною роботою – унікальна техніка. Відтак роботи майстрині зберігаються у приватних колекціонерів Америки, Німеччини, Африки та інших країн. Одну із своїх писанок жінка подарувала королю Марокко. Мене запросило українське консульство, це у Африку, в Марокко, на світову виставку жінок. А тим часом пані Ольга готує глину для роботи. У гіпсових формах виноградівська майстриня відтискає керамічні половинки, а згодом з'єднує їх мокрою глиною. Бачите, і отакою їх склею. І головне, що бачите, воно не двигається, як я хочу. Згодом на керамічну заготовку жінка наносить візерунки глиною інших кольорів, а після ставить на 2 години випалювати у печі. Бачите, це воно підготовлено для випалу, і воно якраз влазить мені в пічку по формату. У роботі жінка надихається народним мистецтвом давніх орнаментів, а на стінах у майстрині – справжня керамічна колекція. Оце був для мене шок, що в нас дуже багато орнаментів, вони різноманітні. І я знову ж собі аналізую, чому вони настільки різноманітні. Останні писанки, що я робила, то я оце собі розложу на землі, та? І я споглядаю. Народними традиціями надихається і інша майстриня Маріанна. Щоправда, у іншій техніці, де віск – основний практичний матеріал. Де поставила віск,
там вже буде біла фарба. Розмальоване воском яйце майстриня знежирює оцтом. Згодом можна зафарбувати писанку за принципом від світлого до темного кольорів. Жінка працює з барвниками трьох відтінків. Ну, нехай буде таке бордове. Коли візерунки виведені, треба обережно стопити віск з яйця над свічкою. Раніше, щоб прискорити цей процес, майстрині використовували піч. Капати на саме яйце, і де воно капне, там буде спочатку білі цятки, потім занурити в якусь фарбу, знову покапати, то вже буде друга фарба. Час від часу пані Маріанна влаштовує персональні виставки та організовує майстер-класи. Та великодні атрибути не обмежуються розмальовками. Деякі майстрині створюють композиції у техніці декупаж. Робиться ґрунтовка, потім робимо кольори, підбираємо до картини, клеїмо картину. А згодом клеять малюнок, покривають лаком та декоративно оздоблюють на свій смак. Пані Марія прикрашає бісером, мережевим, в'язанням та іншими елементами. З давніх давен писанки слугували оберегом для вірян. Сьогодні ж писанкарство збереглося завдяки майстрам народного мистецтва. Оригінальні орнаменти вражають технікою виконання, мініатюрністю та кропіткою роботою. А відтак писанки бережуть традицію поколінь. Особлива монастирська Пасха – хліб вічного життя, символ воскресіння та небесного царства. Щороку напередодні Великодній готують монахині жіночого монастиря Рівноапостольної Марії Магдалини в селі Зарічово. Великодня Пасха традиційно випікається в оселі кожної господині, яка ревно готується до Великого свята. Як проходить процес у монастирській обителі, дивіться у нашому сюжеті. Живописні краєвиди і благосний дух. Жіночий монастир у селі Зарічово 9 років тому зведений на честь рівноапостольної Марії Магдалини. Сестри, які несуть послуг в цій обителі, як і всі християни, молитвами та великоднім постом, готують тіло і душу до Дня Воскресіння Христового. Кожна людина насамперед готується до Воскресіння Христового, так як вчить нас церква. Піст, молитва, покаяння, причащення святих Христових тайн. Інша сторона, як ми пам'ятаємо ще з дитинства, це є випічка Пасхи, приготовлення пасхального кошика, розписування крашенок. Напередодні Великої неділі, після ранкової літургії і молитви, яка передує виконанню кожного послугу, монахині одягають білі фартухи та із благими думками починають готувати святкову Пасху. Пасха ми печемо для себе і для людей, які втратили батька або маму, для підтримки своєї сім'ї, бо вони теж мали змогу святити, вкусити Пасху. Рецепт традиційний, як і в більшості господинь. Та Великодня Пасха – це не просто їжа для задоволення тілесних потреб. Чисті помисли, молитва і християнські традиції стають важливими на кожному етапі приготування. Неділю назад ця верба освящалася. Верба означає нове життя. Зато ми ставимо вербу як освящення, щоб Господь благословив, бо тісто освящалося. А поки тісто у теплій кухні доходить потрібної кондиції, сестри готують прикраси, щоб оздобити святковий хліб і надати йому особливого сакрального змісту. Голуб – як сушествие Святого Духа, виноградна лоза, яка символізує кров Христову, колоски – хліб і троянди – прояв життя. Кожна прикраса на Великодній Пасці має своє значення. Прикраси різні, свою фантазію, кожен проявляє свою фантазію. Ми потім з того робимо крестики, виноградики, потім це букви «Христос воскрес». Кожен включає свою фантазію. Так пам'ятаю, що мене ще вчила з маленької бабуся, так трохи згадую, вчуся вже того, що мене учать матушки. За 3 роки будучи в монастирі. Приготування Пасхи – колективна робота. Монахині працюють разом, молодші вчаться у старших. Сестра Порфірія живе в обителі усього 3 роки, поступово вивчаючи устрій монастирського життя. Тут приготування Пасхи дещо різниться від її сімейних традицій. Трохи свої традиції, хоча ми всі щачівщини є, традиції трохи свої, так як в кожній сім'ї, в кожному монастирі щось є свого, щось є своя ізюминка, щось свого. Так у нас готувала то бабуся. Наприклад, матушка так робить ту причину, свою обару. Вона робить то десь годину вночі.
А в нас робили, то просто замішували все тісто, все додавали, всі спеції, які тоді йдуть, і то все місилося з вечора. Доки монахині розкладають тісто у форми, прикрашають його та змащують яєчним жовтком, ігуменя Варвара розпалює дрова у великій печі. Сюди вміщається 9 пасок, тож саме таку кількість випікають щороку. Це так, як то вже є не на піст, а вже можна, як світло, смитися буде. Та покривається яйцями з жовтком, самим жовтком збивається жовточок і помащуємо ними. Щоб була красивіша, світла така, рум'яна. Напередодні Великодня монахині готують і особливий пісний церковний хліб – артос. Тиждень до Великодня тут печуть і особливий церковний хліб, який є спомином Тайної вечері і символізує тіло Христове. Після пасхальної літургії його освячують і ставлять біля іконостасу, а на сьомий день Великодня розрізають на маленькі шматочки і роздають прихожанам. Цей хліб людина повинна тримати в течені цілого року вдома, як святиньку. Коли людина чи прихворіла, є якісь хвороби, тілесні, душевні хвороби, людина як домашня причащається цього хліба і духовно освящається і укріпляється. У монастирі усього 4 сестри. Щодня вони виконують послух настоятельки ігумені Варвари. До великодніх приготувань залучені усі гуртом. Підготувавши паски до випікання, несуть їх до великої печі в літній кухні. 1,5-2 години і хліб готовий. Для сестер, для благодійників. Для бідних, хто буде звертатися, і всіх запрошуємо на нашу монастирську пасочку і запрошуємо першого дня приїхати на монастирську писанку. В монастирі існує традиція після великодньої літургії обдаровувати писанками і крашенками усіх прихожан. Тепер атрибути великоднього кошика чекатимуть освячення в храмі, щоб потрапити на святковий стіл і ознаменувати Великий день Воскресіння Христового. Сильні дощі, подекуди град. На Великдень у Закарпатті прогнозують негоду. За словами синоптиків, ввечері 27 та вночі 28 квітня у західних та центральних районах Закарпатської області, а в день 28 у східних районах області очікуються значні короткочасні дощі, грози, місцями сильні зливи, в окремих пунктах навіть град. Тож перед тим, як освячувати свій великодній кошик, радимо озброїтись парасолькою. Нехай вихідні порадують сонцем, настрою вам до відпочинку і роботи. Зустрінемось вже наступного тижня.